Традиційна коляда лунала на Тячівщині і у селищі Дубове, де зібралися колядники із усіх його околиць, прилеглих сіл та присілків. На сцені виступили колядницькі гурти із 4 дошкільних закладів та з 5 загальноосвітніх шкіл. Тут від малого до великого всі знають, що коляда – це не лише пісня, а цілий старовинний різдвяний обряд прославлення великого свята піснями. Тому на підготовку завжди витрачають чимало часу. Ми готувалися. Заспівали діти 3 колядки. Я думаю, що діти дуже гарно сьогодні виступили, в захваті всі, і батьки, і ми. Старалися зробити так, аби гарно виступили. Для дітей неабияка радість проявити себе на сцені, адже активна їх участь у подібних заходах з року в рік додає навиків та розкриває їхні таланти. А ще свято Різдва Христового супроводжується дивами і відчуттям казки. Діти у захопленні від усього, як і від процесу колядування. Люблю колядувати. А яку колядку весели? Нова радість стала. Я люблю колядувати. А яку колядку? Стала нам ся, нова радість стала. Стала нам ся, нині новина, тайна година. Ой, прибігайте, ой, привітайте Божого сина. Я дуже люблю колядувати, я люблю колядку, нова радість стала. А що для тебе є Різдво, наприклад? Це веселощі. Родина. Я люблю колядувати, я люблю колядку. Нова радість стала. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом різда ясна, увесь світ засіяла. До слова, у своїх виступах діти вдало увіковічнили народні традиції, а щира любов до новонародженого Ісуса веселою колядою з їхніх уст прозвучала у залі. Цей фестиваль колядок ми на перший беремо участь, може це четвертий раз. Були у нас вже призи гарні, діти гарно колядують. Традиційно захід відбувся за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Віфлеємська зіронька на Тячівщині вкотре засвітила, щоправда, у новому форматі. За підтримки з ініціативи народного депутата України Василя Васильовича Петьовки проводиться даний фестиваль. Свято дане проводиться вже 7-й раз поспіль. Ну, в форматі фестивалю цього рік перше. Тобто діточки отримують солодкі подарунки, і кожен колектив за участь отримує цінні подарунки. Місць не буде, журі і місць немає цього року. Необхідність є проведення збереження традицій, свято дітям, прохання дошкільних навчальних закладів і загальноосвітні школи, які бажають, щоб таке свято проводилося. Усі без винятку учасники та їхні навчальні заклади у Дубовому отримали подарунки. Святкування Різдва на Закарпатті неможливо уявити без вертепів та колядок. Приємно, що почути бетлегемів у наш час можна не лише у селах, а й у містах. Фестиваль «Віфлеємська зіронька» у Рахові – додаткове тому підтвердження. Цьогоріч, в 7-ме, завдяки підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми провели конкурс коляди. Конкурс, який чекали, до якого готувалися, і конкурс, який, звичайно, не залишив нікого байдужим, конкурс, який дав змогу знову відродити нашу коляду. Діточки готувалися батьки, готувалися музичні керівники. Представлені колядницькі колективи відтворювали біблейські сцени з Марією, Йосипом, пастирями та царями. Цьогоріч були нововведення. Переможця не визначали, адже це дуже важко зробити, коли представлена така кількість талановитих колективів. Крім колядок, учасники з задоволенням щедрували і вінчували. Традиційні побажання щастя і благополуччя по-закарпатськи у різдвяний період.
Як зазначалося вище, переможців і переможених на конкурсі не було. Тим не менше, солодкі подарунки від Василя Петьовки отримали абсолютно всі учасники, а навчальні заклади – необхідне приладдя.